17 травня ударна авіація Повітряних Сил завдала ударів по ротно-тактичних групах окупантів, скупченню техніки, живій силі та складах боєприпасів ворога. Протиповітряна оборона сухопутних військ уразила 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Ще один БпЛА та 4 крилаті ракети знищили зенітні ракетні підрозділи Повітряних Сил Збройних Сил України. Загалом за добу уражено 15 повітряних цілей, 11 БпЛА оперативно-тактичного рівня, 4 крилаті ракети. Все буде Україна!